Кропивничанка Анна готувати подарунок донечці Євдокії почала заздалегідь. Розповідає, для неї головне, щоб це був сюрприз і викликав у дитини емоції. В магазині вона, наприклад, може побачити і сказати, що вона там щось хоче, там яркі конфети, скажімо, але вона конфети не їсть, і вона не знає, що це таке. Але їй подобається упаковка, і вона може сказати, що вона хоче. Просто, ну, як би, завжди з дитином потрібно розмовляти, потрібно об'яснити дитину, що... Например, мы это покупаем или нет? Если мы это не покупаем, то нужно аргументировать, почему. Вибір подарунків у дитячих магазинах нині величезний, констатує підприємиця Марія Малашкевич. На різний вік, смак і гаманець. Для более маленьких деток мы предлагаем погремушечки, пирамидки, радуги, такое, ну, что именно маленьким деткам интересно. А вот для более старших мы, конечно, уже куклы Барби вот идут тут с платьичками, с куколками. Вот такі, наприклад, якісь. Нині дорослі жваво купують подарунки до Дня Святого Миколая. До новорічних поки придивляються. Сильного, звісно, ажіотажу ще нету. Ну, батьки приходять, присматриваються, прицінюються самі, в основному. Тому щоб діти не бачили, щоб це був сюрприз, подарок к ёлочке новогодній. Щоб уберегтися від непотрібних покупок і не розчарувати дитину, психологи радять обговорити з нею побажання. Кажуть, варто пояснити, що фінансові можливості не безмежні навіть у Святого Миколая чи Діда Мороза. Діти іноді замовляють багато подарунків, і в цьому разі також треба дитині наголосити, що дітей багато подарунків, Дід Мороз не може одноразово усім багато кількість зібрати і за одну ніч розвести. Але дарувати на свято практичні речі теж не можна, наголошує Тетяна Тихонова. Краще обрати один подарунок із усіх бажаних і створити дитині казку. Кропивничанка Анна каже, Євдокії Дід Мороз принесе вігвам. Лілія Кочерга, Катерина Савінова, телевізійні новини, СІБІН.